После бренда «Борец с наркоманией» новый имидж подпольщика и лидера социалистов Кива, похоже, осваивает неспроста. В стремлении подмять под себя мощную политсилу основатель соцпартии в Украине Александр Мороз усматривает предвыборный прицел Народного фронта. Те, что стало останнім часом, проведення такого абсолютно фейкового з'їзду, де не було ні рішення політради з цього приводу, бо жодного члена політради там не було, які зареєстровані у Мін'юсті. І ніякого відношення це до статуту не було. Все це абсолютно замовна штука, яка зроблена, щоб використати бренд СПУ в наступних виборах тією політичною силою, яка втратила повністю свій рейтинг, цебто Народним фронтом. Вона не має ніякого рейтингу, але вона знає, що попит у суспільстві на лівоцентристську політичну силу є. Народний фронт його не було і немає. І не буде він і фігурувати не буде на виборах. Він буде йти, хоче йти під брендом Соціалістичної партії.